І знову ми знаходимося на Інститутській вулиці, колишня Інститутська, зараз Небесної Сотні. 7 година вечора, ви бачите, вулиця Інститутська перекрита, але через кордон поліції можна пройти. Люди прибувають, проходять. Зараз ми пройдемо, подивимося, що там відбувається. Зачекайте, а чого ви будете чекати? Та йде, що це він там несе? Вам треба голосування? Та вже немає. Та ну перестаньте. Гасло, які там написано? Та яка різниця, які гасла? Жовто-блакитний прапор. Та яка вам різниця? Батальйони. Батальйони без ПК. Покажіть. Так а ну як? Ну на всю Україну це. Казапська матюхня точно. Ну на жовто-блакитний прапор як ми можемо написати? Що попало? Ви що? Людина добра. Як ви можете заголосовувати, пропустити жовто-блакитний прапор чи ні? Не пропускаю! Українських спецслужб і правоохоронних органів достигнута перемога, захоплений вступ. Я привезла прапори з усієї України, мене не пропускають. Ну прапори віддайте, прапори зачем? Сказали, покажіть, що написано. Ну, давайте піднімемо. Покажіть, та покажіть. Та нічого, покажіть, та покажіть, що наші прапори. Давайте покажіть. Бачите, наші прапори національні. Та ніхто ж не спорить. Можна наше вам все голосування? Ну люди не дуже. А оцей запрещений прапор. Оцей прапор запрещений, я так понял, да? Ну для них. Хочете посмотрите, что там? Посмотрите, посмотрите. Проходьте, проходьте. Просто гасла, які написані. Нормальні гасла. Я не знаю, що там. Тут два народних України. Які там гасла ми пропустимо? Забрали, не отдали. Ховали, мабуть, самі сидіти. Прапори, слава Богу, державні. Ті прапори, які вони стоять, смотрять, як квітовці. Де стільці? Ну це смішно. Ми дурацькі поліцейські. Будемо ще обшуки робити, хто меблі украв. Зараз ми являємося очевидцями, що в ході блискучої операції українських спецслужб і правоохоронних органів захоплені два пластикові стільця. И стол. Также проверяли сейчас в сумке наши национальные прапора на предмет, какие гасла там написаны. Я не знаю, что может быть написано на красно-черном прапоре, на нашем национальном флаге. Но, наверное, народные депутаты могут написать там что-то плохое. Но на национальном прапоре точно ничего не напишут. Поэтому Егор Соболев пришел вызволять два стула. Что вы про это можете сказать? У нас начались победы, наконец, в правоохранительных органах. Я, насправді, хлопці, хочу сказати, що це не смішно. Вас тут тримають невідомо для чого. Ніякого відношення це до охорони правопорядку немає. Ніякого відношення відбору громадян меблів до охорони правопорядку немає. Якщо у когось сексуальна травма від наметів, то хай йде в лікарню і лікується. А не виставляє тут величезні загони правоохоронців. Я думаю, що вам точно є чим займатися. Міліція себе дискредитувала за минулої влади. Він зараз хоче, щоб це зробила поліція. Хоче, щоб вас називали новими беркутівцями, щоб ставилися вас до вас відповідним чином. Нові, старі. Це ні вам, ні нам не треба. Ми вийшли з абсолютно нормальною вимогою. Ти президент цієї держави, зупини торгівлю на крові. Бо ти на ній заробляєш, Ахметов на ній заробляє, а з грошей, які від цієї торгівлі виходять, наших хлопців убивають. Нічого протизаконного в цій вимозі немає. В результаті вас тут поставили, ми змушені смішними речами займатися. Народні депутати допомагають громадянам пронести стільці на вулицю Банкову. Це в якомусь новинарному виданні прочитають люди, з ума зійдуть. Хлопці, віддайте столи, пожалуйста. Куди ви їх діли? Наша міліція нас береже! Ворує міліція, наша поліція! Уважаемые українці, пожалуйста, посмотрите, куди йдуть ваші налоги. Тільки що славные наші правоохоронці в результаті рішительної операції захватили один пластиковий стол і два стула. Куди-то їх спрятали і не віддають. Ура нашим доблесним правоохоронцям! Ганьба! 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 Ганьба!
будете дивитися внукам. Хто війну, куди стоїть? Підараси. Куди там ніс убили? Господи, Боже мой. Я так розумію, що зараз йде розпродажа своїм фірмам, продають наші столи. Друзі, вибачте, що я вас всіх включаю на такі дрібниці, але блискуча операція українських спецслужб та правоохоронців закінчилась перемогою, тому що на самом деле на третій год війни заклад власного ставали тут студія. Вори! Ворує студія! Це героїчний поступок! Ні, зайця! Так, ми налоги платимо. А я? А ми воюємо. За кого заступаєте? Ай-яй-яй. Надежда. О, Боже!